Мальовничий куточок Поділля, село Монастирок на Борщівщині свою назву отримало не випадково. Перша письмова згадка про нього датується 1600 роком, якраз тоді, коли був заснований чоловічий монастир. Чимало місцевих селян у вільний від роботи час слухали тут проповіді отців Василіан. Це келії, в яких жили монахи у 18 столітті. Згодом у 1939-40 роках на їх місці були облаштовані школи для дітей. Келії вважаються архітектурною пам'яткою 18 століття. А неподалік від них, в самому підніжжі печерного храму, знаходиться так званий жертовний камінь – кам'яна брила діаметром 4 метри 65 сантиметрів, на якій вирубано заглиблення у вигляді хреста. За язичницьких часів жерці-волхви під час обрядів приносили тут у жертву молоде ягня. Його кров стікала у хрест. Здавна люди вважали жертовний камінь священним місцем. Була одна дівчинка, вона була з дитинства хворою на сліпоту, але їй десь там переказали, що є таке місце святе, куди вона могла би піти і вмившись водою, вона стане зрячою. Віра в цій дівчинки була наскільки великою, глибокою, що вона дійсно відпитала це місце наше, прийшла сюди, і от там є така заглиблена у вигляді хреста, там збирається от під час водопаду, під час дощів чи снігової води, там збирається роса, вода, і вона помила собі тією водою очі, і вона стала зрячою. Багато легенд є і про печерний храм. Спершу, кажуть місцеві мешканці, там жили монахи-пустельники. Храм для них був одночасно і місцем проживання, і місцем поклоніння Богові. З побудовою монастиря вони переселилися у келії, а храм використовували як каплицю для молінь. Легенда розповідає, під час служб монахи помітили, як на стіні з'являються штрихи. Вони обвели їх грудкою вапняку і побачили обличчя Христа. Печерний храм і сьогодні прикрашає образ Ісуса із заплющеними очима. У монастирку переказують, що в різні часи ікону замальовували чим завгодно – крейдою, цеглою, фарбою. Проте невдовзі вона самовідновлювалась. Це є місце, було, є і таке дуже багатовікове намолення тут. Тут не знаю, наскільки, чи це легендою можна назвати, чи це можна назвати дійсно такою бувальщиною, яка була. От ми розцінюємо це як легенду, що приходили сюди люди з великими проблемами і з великою ще до того всього вірою. Вони надіялися, вірили, і віра от зціляла їх. Попри те, що дорога до села Монастирок дуже погана і нема автобусного сполучення, люди з вірою на духовне і фізичне зцілення приїздять сюди з різних куточків України та світу. Крім того, Монастирок приваблює туристів не лише печерним храмом та іншими святинями, а й неймовірно красивими краєвидами на долину річки Серед.